going on during this time? I fear there's no one to save me. This all or nothing really got away, you're driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. I'm going under in this time, I fear there's no one to turn to. This all or nothing way of loving, gonna be sleeping without you. Now I need somebody to know, somebody to hear, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. And I tend to close my eyes when it hurts. Sometimes I fall into your arms. Nightfall, you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. But now the day bleeds into nightfall, you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. To let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. Los Angeles burns today. Magnesium fills the air, and the sky's a reflection of a weekend in cold despair. She wasn't so far from you, two stones from the same blue sea. It could have been anyone. You could have been right from me. I wanna breathe you in. Is every moment of so when the light grows dim.
тату, маму, прошу вашого благословення. Ми благословляємо, хай Бог благословляє. Coming home, yeah, you were always close.
Ваш купець, ваш товар? Та заходьте. Що ви тут шукаєте, добрі люди? Що ви приїхали? Кажуть, гарна дівчина є тут. Дівчину гарну? Ну, дівчата на всі гарні. У нас що одна? У нас музика дуже гарна. Імпортний товар, мені надо ля-ля. Чи то що нам вертатися, чи ми так далеко їхали? Ви давайте конкретно, ви щось молодшу, старшу, щось... Ні, ми не старшу кажемо. Але ви давайте на якусь цього. А хто саме головний продавець? Кажіть, що ви нам пропонуєте, і ми вам будемо розповідати. Показуйте товар, за що ви приймаєте. Така ситуація... Ну, така ситуація, дивіться, ми вас зустрічаємо, файно, хліб, сіль, щось трошки покрепчого. Щось ніби нам поставили. Мінус, шановні наші гості. Каленце, де? Я вас вітаю. Я вас вітаю і прочитаю вам Богу. Приїхали наші гості з далекої сторони. Привезли нам молодого, гарний хлопець, хоч куди. А прибули з Тернопілля. Завітали у наш край. Тільки вийшли з автобуса, вже кажуть, наливай. Ви будете у нас молоду купляти. Зараз ми послухаємо, що ви будете казати. Ви підходьте до стола, слухайте, що ми скажемо. Як добре заплатите, то молоду покажемо. Гривні свої бережіть, ще вам пригодяться. Ми долярами беремо, вони нам згодяться. Ну ще можете і євро на стіл положити. Тоді ми можемо вас в хату запросити. А ти дружба з Тернополя, де він? Чого? Став на стіл коняк. У нас така традиція. Ну інакше ніяк. Молодий, отуй доляри. Бо в неї ще братик є. Він також закони знає. І чекає на своє. У нас офіційно приємні валюти. На грошах ще розуміє. Люба валюта. Що доляри, що рублі. На долярах має бути цифра 1 і 2 нулі. А ми вам кажемо, ви вирішальні маєте. Ставте коняк, ставте. Ми вам кажемо, ви вирішальні маєте. А хто каже, що не має? Хто не каже, що не має? Можливо, потрапити. Значить так, Андрій, молода не продається, продається місце біля молодого. І ходи тобі таке? А то значить не буде нічого. Цифра 1, молода не продається. Продається місце біля молодого. Чекає, що сиплять, і тоді будемо показувати молоду. А ти маєш тарілку, на що тобі всипати? Я беру цю дерево. Але за що? За місце чи за молоду? За місце. За місце яке? Хлопці, я сиджу до дуляри. Приймаєш? Що ми можемо мене туди подавати? Що ми Чекайте, він не їхає на рахунку. А з ким не виходить?
Любчик, ти мене не плати, мене не дав попаду. Пожалійте старості, дивіться, тримає хліб. На нехтує, дітків немає. Дивіться, що написано. Гривня, я кажу долари. Він може є, а я сказав два. Приїдеш в Польщу, то теж буде валюта. Дивіться, хлопці, м'ясо, м'ясо. Давайте в школу. Давайте, думайте, думайте. А молода де? Молода питає. Підбитки є. О, підбитки є. А казав нема. А де ти грабіж? Як ти так? Давай, давай. Може й нема? Не давай гроші. Хто? Один нам є, дід казав. 10% там і того. 10% вже є. Давай далі. Покажи за молодого. Так нам приїхали. Я зараз. Як показує фон. Як ми забираємо. Ні, ми забираємо. Якщо докидає 100, то все. Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все. Люблю, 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 люблю. Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все. Люблю, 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 люблю. Thank you.
Заручається раб Божий Андрій із рабою Божою Оксаною. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Оксана з рабом Божим Андрієм. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві, помолімося. Господи Боже наш, Ти був супутником слуги патріарха Авраама в Месопотамії, посилаючи висватати дружину для пана його Ісаака, і відкрив йому через черпання води, щоб заручити Ревеку. Сам благослови заручених рабів Твоїх Андрія і Оксани, і утверди промовлене ними слово, утверди їх святим Твоїм з'єднанням. Бо Ти спочатку створив мужеську стать і жіночу, і Ти з'єднуєш з мужем жену на поміч і на сприймання людського роду. Сам, отже, Господи Боже наш, що послав істину в насліддя Твоє і обітницю Твою рабам, Твоїм отцям, нашим вибранцям Твоїм з роду в рід, зглянься на раба Твого Андрія і на рабу Твою Оксану, і утверди заручених у вірі і єднодумстві, істині і любові. Ти, бо Господи, показав встановлення заручин і утвердження всього. Чи маєш ти, Андрію, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Оксану, що її тут перед тобою бачиш? Так, чесний отче. Чи не прирікав ти іншій невісті? Ні.
Чи маєш ти, Оксано, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа Андрія, що його тут перед собою бачиш? Так, чесний отче. Чи не прирікала ти іншому мужеві? Ні. Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа нині і повсякчас, і на віки вічні. Мирі Господеві, помолімся. За мир з висоти, спасіння душі наших, Господеві, помолімся. За рабів Божих Андрія і Оксану, що нині з'єднується одне з одним у спільноту подружжя, за спасення їх, Господеві, помолімся. Що благословенне було це подружжя, те, як те, що в Кані Галилейській, Господеві, помолімся. Щоб дані були їм доброчесність і плід утроби на добро, Господеві, помолімся. Щоб вони веселилися, дивлячись на синів своїх і дочок, Господеві, помолімся. Щоб дарувалося їм благословення у дітях і життя бездоганне, Господеві, помолімся. Щоб дарував їм і нам усе, чого для спасення просимо, Господеві, помолімся. Щоб ізбавитися нам і їм від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Боже, пречистий всієї тварі Створителю, Ти через Твоє чоловіколюбіє ребро праотця Адама переобразив у жінку і благословив їх, і сказав їм: «Ростіть і множіться, і володійте землею». І обоє їх одне злучив, бо ради того оставить чоловік отця свого і матір, і прилучиться до дружини своєї, і будуть двоє, як одне тіло. І кого Бог злучив, людина нехай не розлучає. Ти благословив раба Твого Авраама і лоно Сари розкрив, і вчинив його батьком численних народів. Ти дарував Ісаакові Ревеку, і плід їх благословив. Сам Владико Пресвятий, прийми моління нас, рабів Твоїх, і як там, так і тут прийди невидимим Твоїм пришестям, благослови подружжя це, і дай рабам Твоїм, Андрієві і Оксані, життя мирне, довгі літа, доброчесність, любов взаємну в союзі миру, рід довговічний, в дітях утіху і нев'янучий вінець слави. Сподоби їх видіти дітей, дітей своїх, охорони ложе їх від небезпек. І дай їм від роси небесної з висот і від достатку земного, наповни їхні доми пшеницею, вином і оливою, і всяким добром, щоб вони подавали потребуючим. Я Андрій. Беру тебе, Оксано, за жінку. І прирікаю тобі любов. Вірність. І чесність подружню. І що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, допоможи. В Тройці Святій єдиний. І всі святі. Я Оксана. Беру тебе, Андрію, за мужа. І прирікаю тобі любов. Вірність. Чесність. І послух подружній. І що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, допоможи. В Тройці Святій єдиний. І всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Цілуєте Євангеліє, встаєте. Вінчається раб Божий Андрій з рабою Божою Оксаною. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Гарно, рівно, так як будеш стояти, так і... Король, що скаже? Вінчається раба Божа Оксана з рабом Божим Андрієм. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Гарно, рівень.
Ну, ми не зіпсуємо нічого. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Будьмо уважені, мир всім, премудрість, будьмо уважені. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, одного разу було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та Його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до Нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені і тобі, жінко, ще не прийшла моя година?» Але мати Його мовила до слуг: «Що тільки скаже вам, робіть». Було ж там 6 кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень. Кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони наповнили їх доверху. Далі каже: «Зачерпніть тепер і несіть до весільного старости». І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: «Кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг досі». Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні Його увірували в Нього. Ще молимось за рабів Божих, Андрія і Оксану, що нині одне з одним з'єдналися, і за здоров'я, і спасення їх. Ще молимось за людей, присутніх у святім храмі цім, що очікують від Тебе великої і багатої милості, за всю братію нашу і за всіх православних християн, за здоров'я і спасення їх. Бо милостивий і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині і повсякчас, і навіки вічні. Господи Боже наш, Ти у спасительнім Твоїм промислі сподобив у Кані Галилейській показати цінність подружжя Твоїм пришестям. Сам і нині рабів Твоїх оцих, Андрія і Оксану, що їм зволив Ти з'єднатися одне з одним, збережи у мирі і однодумності, покажи чесним їх подружжя, збережи нескверним ложе, щоб їх співжиття було непорочне. Дай їм дожити глибокої старості і чистим серцем сповняти заповіді Твої. Бо Ти єси Бог наш, Бог, що милує і спасає, і Тобі славу воссилаєм, з безначальним Твоїм Отцем, всесвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні.
Тобою сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Мир всім, голови ваші перед Господом схиліть. Возвелишся, женише, як Авраам, і благословися, як Ісаак, і умножся, як Яків, пробуваючи в мирі, сповняючи в правді заповіді Божі. І ти, невісто, возвелишся, як Сара, возвеселися, як Ревекка, і умножся, як Рахиль, тішаючись своїм мужем, придержуючись меж закону, бо так зволив Бог. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі наші молодята, дорогі батьки, друзі, гості, сьогодні така особливо радісна подія, урочиста подія. По тому, як хвилюються наші молодята, як тремтять їхні голоси, можна сказати, наскільки це для них є важливо. Найбільше з усієї цієї урочистості мені подобається той момент, коли молодята беруться за епітрахиль священника і під піднесеним Христом ідуть до тетраподу, ідуть урочистою ходою. Мені завжди пригадується Ізраїль. Той народ, колись бродячий народ, той народ, котрий був вірний своєму Богові, спочатку в одній особі, в Авраамові. Потім їх було щораз більше, але тільки бачили, що Бог є з ними тільки по тому, як вони живуть. Бог ніяк дуже не виявляв себе. А щойно, коли Господь захотів вивести їх вже як народ, вже не просто як плем'я, вже не просто як паросток, а як могутнє дерево, вивести їх із єгипетської неволі, тоді сам Бог являється між ними. І перші, хто побачить це єгиптяни, це військо, це потужне військо, яке біжить наздоганяти неозброєних рабів. Бог вступається за них. Бог вступається видимо, Бог вступається чудесно. Бог показує силу не тільки над самою людиною, Він показує свою силу над усією вселенною. Він зупиняє світло для війська фараонового. Вони потрапляють у темряву, коли поруч є цілком світлий день, в якому є Ізраїль. Вони мають можливість втекти. Бог у сяючому стовпі вночі і в димовому стовпі у день веде, провадить свій народ. Він кріпить той народ великою надією, що сам не залишить їх.
І ось що бачать єгиптяни? Розступається море, і люди пішли по дні. Такою урочистою і переможною ходою йшли нині наші молодята. Під проводом прапорів церкви хоругов, під піснеспів голосу церкви наших братів-співаків, під проводом священника, котрий є всього лише служителем і знаком Божої присутності. Це ви йшли, щоби Богові сказати: Господи, ми Твоя церква, маленька церква. Ні, Андрій буде священником. Ні, Андрій буде відповідати за святощі домашні. А Оксана буде все це пильнувати і пильнувати, щоб воно ніколи не закінчилося, щоб десь не розірвалося, щоб все було якнайкраще. Ви маєте святощі своєї сім'ї пильнувати. Знаєте, співалося недаремно, це справді переможна хода. Бо ми співали 127-й псалом. Це чудесний псалом. Його варто би було частенько собі, частенько читати. Блаженні всі, що бояться Господа, і що Його путями ходять. Блаженні – це щасливі. Блаженні – ті, котрі повні добра. Ті, котрі Господа бояться, то Бог ощасливить їх. І ви сьогодні з цією піснею війшли до церкви. Ви є ті, котрі Бога боїтеся. Я вас знаю, діти. Ви, для вас не є це пуста формальність, от те все, що зараз відбувається. Я вже вас знаю давно, і я бачу, як ви змінюєтеся. І ви змінюєтеся на краще. З води, яка була налита в Кані Галилейській, у звичайні водоноси, ви стали гарним, пахучим і смачним вином одне для одного. Ви змінюєтеся, тому що ви не вимагаєте від Бога, щоб Він змінювався для вас. Ви змінюєтеся для Нього. Ви служите Йому. Це радісно. Блаженні ті, що бояться Господа, що ходять путями Його. Слухай, Андрію, що ти побачиш? Плоди праці твоєї будеш їсти. Щасливий ти і добре тобі буде. Це благословення. Це велике благословення, яке збудеться. Жінка твоя, неначе лоза плодовита на краях дому твого. Знаєте, лоза плодовита? Що це є? Це достаток був у той час. Це вино в домі було. Це плоди були. Це був ізюм. Це були вітаміни. Це було все. Жінка твоя, неначе лоза плодовита, котра з року в рік тобі дає плоди. І ти побачиш, ти це побачиш. Сини твої, як парості оливки навкруг трапези твоєї. Андрійко, ти все то побачиш. Ось так благословляється чоловік, що Господа боїться. Благословить тебе Господь із Сіону, і ти побачиш добро Єрусалиму по всі дні життя твого. І побачиш синів твоїх синів, тобто онуків, мир на Ізраїля. Дуже гарно про це сказав апостол Павло, про співжиття людини і Бога. Де воно є? В церкві. Це церква так тішиться своїм Богом. Це церква ликує. Це церква багато разів так просто хвалиться цілому світові своїм Богом. І ви сьогодні прийшли, щоб в Нього просити з'єднання, але і щоб Його прославити. Прославте, діти, своїм життям. Це дивна річ, що відбулося сьогодні. Знаєте, кожна релігія, кожна культура має отой обряд, як ми кажемо, вінчання. Але це не просто одягання вінців. Я не знаю, що відбувається в інших релігіях і в інших культурах із хлопцем і дівчиною, котрі стають до спільного життя. Але я знаю, чого нас вчить Господь. Був собі Адам. Добре Адамові було. Жив собі в раю. Уявляєте собі в раю жити? Ні корови, ні свині, тільки знаєте як. Файно там було. Все було в нього. Але Бог побачив, що не дуже добре було Адамові. Бо коли він подивився, як Адам сам один, а всі його створіння мають пару, каже, недобре було. Недобре чоловікові бути одному. Дам йому жінку. І створилось таке от чудо.
яка називається жінка. Створив не знову брав порох земний. Він створив її із нього. Він немов би виймає її із нього, щоб потім, коли прийде час, її повернути йому. Андрійко, ти був неповноцінний дотепер. Тобі Оксани бракувало. Щоб стати цілісним, щоб стати повноцінним у подружжі, чоловік стає таким. А ти є найдорожчим, що є в нього. Ти, Оксанко, найдорожче, що є в нього. Бачиш, ти тепер належиш йому. І він належить тобі. І каже про це апостол Павло, ви не просто є якесь утворення, ви є одне тіло. Хай Бог вас благословить. Я би вам говорив аж до вечора. Так люблю вас, діти, бо знаю вас. І я знаю, що ви будете доброю сім'єю. Я би ще хотів з 10 ваших дітей охрестити, привести до Христа. Хай так буде. Майте їх, всім дайте життя. Ми будемо разом з вами тішитися. Хай буде Бог прославлений в вашому житті. Хай тим тішаться ваші батьки. Не забувайте за них. Андрійку, подивися, тато з мамою є. Бачиш, виховали тебе. І знаєш, що вони нині роблять? Віддають тебе. Віддають тебе Оксані, назавжди віддають. Все. Ти вже до них не повернешся. Вони тебе будуть любити, і ти їх будеш любити. Внуків будеш їм возити. Але ти вже не їхній. Ти залишишся назавжди їхній. Але ти вже Оксанин. Оксана, тато і мама є. Кажуть, видали доньку заміж. За мужа видали. Вони спокійно віддали тебе Андрієві, бо вони знають, що це хлопець надійний і добрий. І тепер ти належиш йому. Вони мають до тебе право, як тато і мама, але більше вже право має Андрій. Хай воно так буде, діти. Ми хочемо тішитися вашою родиною. В щасті вам, в здоров'ї, в спасенні. Прожити довгі і щасливі роки. Знаєте, я вам хочу подякувати батькам Андрійка, подякувати вам за сина. Добрий хлопець. Він не чує, не слухає, що я кажу. Справді добрий хлопець. Дякую вам, що добре його виховали. Татові і мамі Оксани, дуже вам дякую за добру дитину. Вона не шкодує себе, вона не шкодує себе для служіння. Вона і в тій справі дуже ревна, дуже послідовна. Втішаюся ними. Хай вам, Господь, дасть мати завжди радість них. Внуків хай вам понавозять. Будете їх бавити, будете називатися дідусем і бабусею. Хай так буде у вас. Хай у вас буде завжди радість, єдність, щоб однодумно, однодушно, одними устами ви Бога славили. Шановні Андрій та Оксана, прийміть найщиріші вітання від хору Галилей. Щоб вечорами не сумували і в нових колисках дітей байдали, щоб вас тішали сини і дочки, а в хорі лунали їх голосочки. Щоб вами пишалась велика родина, життя ваше спільне цвіло, як калина, щоб все, що захочете, в хаті ви мали, і на золотому весіллі гуляли. І нехай у добрих починаннях помагала матінка свята, зичимо достатку і кохання на многі і многі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая,
під ваші бурхливі аплодисменти зустрічаємо красенів дружбів. Влад, Ілля, запрошуємо! Ці дівчата – справжні подруги. Знайомі вони недовго, тому що вони навчалися разом в музучилищі. Але настільки тісні і приємні стосунки між ними. Юля, Оляна, запрошуємо! І зараз я хочу запросити людину, з чиєї ініціативи ми тут сьогодні зібралися. Він знає, чого хоче в цьому житті. Він знайшов те, що шукав. Наполегливий, інтелігентний, розумний та працьовитий наш красень наречений Андрій. Запрошуємо! Друзі, зараз біля цієї арки лише половина великого щастя і великого кохання. Я хочу сюди запросити твою велику любов і твою маленьку дівчинку під бурхливі аплодисменти у супроводі батька, красуню наречену Оксанка. Запрошуємо! В інтернеті можна подивитися фільм, можна послухати музику і можна щось собі купити. Але і в інтернеті можна зустріти своє щастя, свою половинку. Саме там вони і познайомилися. Андрій, проявляючи ініціативу, почав писати першим, знайомитись. І ой, як нелегко було. Оксана вирішила його перевірити на наполегливість. Чи справді він цього хоче. І почала, наскільки це можливо, відбивати в нього бажання знайомитися. Андрій, як агент Інтерполу, почав досліджувати біографію. Всі матеріали, які присутні в інтернеті, так, мабуть, і міліцію піднімав, це все жарти, але знайшовши записи пісень, як співає Оксана, просто розтанув. Тверде чоловіче серце не встояло і розтануло. Писав, добивався зустрічі. І все ж таки добився. І добився тим, підкупив тим, що писав дуже інтелігентно, дуже грамотно, дуже красиво. Рідкість наш час. Про себе знаю. Все ж таки добився цієї зустрічі. Перше побачення було на найвищій точці міста Лева, на високому замку. Андрій закохався одразу. Оксана відчула свої почуття не в момент, коли вони були разом, а в момент, коли втратила з ним зв'язок. Коли не могла додзвонитися. Коли ніяк не могла зв'язатися. В цей момент відчула.
що їй не байдуже, що є почуття, що їй погано без нього, хоче почути його голос. З цього моменту почуття почали розвиватися ще більше. Спільні побачення, подорожі, кіно, катання на лижах, на сноуборді, на велосипедах. Активний та приємний відпочинок і величезна кількість часу проведена разом вдвох. В один момент, коли вони поїхали знову в гори, Оксана запідозрила, що щось тут не те. Батьки, які переважно не так часто надзвонюють, ну що там, є якісь новини? Цього разу був практично дзвінок за дзвінком. В Андрія якесь хвилювання, не зрозуміли. І просто в один момент заходить, сідає біля неї на ліжку і просто дивиться, не може нічого сказати. В цей момент вже було зрозуміло, в чому справа. Андрій хотів зробити це. Він зрозумів, що хоче це зробити ще набагато раніше до цього часу. Але шукав момент, шукав місце, коли це буде максимально доречно. І саме в цей момент відбулося те, через що ми сьогодні зібрались. Вони захотіли одружитись. І це сьогодні сталося. Давайте їх привітаємо аплодисментом. Перед вами чоловік і дружина. Сьогодні в святому храмі перед Господом Богом вони сказали один одному так. Але в день свого весілля їм є набагато більше, що сказати один одному. Я дякую за те, що ти з'явилася в моєму житті. Ти приносиш в моє життя сенс. Мені хочеться жити, хочеться щось робити, коли ти поруч. Я хочу бавити наших дітей, а з часом і внуків. Я хочу провести з тобою все своє життя. Я обіцяю робити все, щоб ти була щаслива. Я тебе кохаю, ти моє все. Я обіцяю, що завжди буду твоїм, від сьогодні і назавжди. Я обіцяю завжди бавити тебе різними солоденькими штучками. Я обіцяю бути відповідальним і люблячим чоловіком, твоїм захисником, опорою, спокоєм, щастям, наснагою, мотивацією. Я тебе кохаю. Ти є, ти просто є, і я щаслива. Бо я без тебе, осінь без дощу. З тобою ж я весняна, тепла, злива, бо я люблю, бо я тебе люблю. Ти є, ти просто є, і я літаю, бо ти – мої натхненні два крила. З тобою ж моє серце розквітає, бо ти – весна, бо ти – моя весна. Ти є, ти просто є. І я душею торкаю твого неба знов і знов. У темноті виблискую зорею, бо ти – любов, бо ти – моя любов. Ти не той, про кого я мріяла у своїх дівочих фантазіях. Ти в сотні разів кращий. Ти той, з ким мені завжди легко і дуже затишно. Дякую, що у будь-який час готовий прийти мені на допомогу, стабільно з такими словами. Зайка, все буде добре. Ти тільки не хвилюйся, ми все вирішимо. Головне, що ми разом. Дякую, що ти моя міцна та надійна скеля, а я за нею можу бути крихітною дівчинкою, якій нічого не страшно, бо поруч той, який завжди захистить. Ти повсякчас на моїй стороні. Дякую, що завжди розумієш і підтримуєш.
у наших стосунках я гаряче та дуже запальне серце, а ти – холодний, виважений розум. Дякую за твою терпеливість і спокій. Дякую, що вмієш бути поруч, навіть якщо нас розділяють сотні кілометрів. Дякую Господу, що подарував мені тебе. І знаєш, те, що ми зустріли один одного, і те, що сьогодні день народження нашої сім'ї, це все не просто так. Це зовсім не випадковість. Я вважаю, пояснення цьому є лише одне. Так захотів Бог. І я дякую та дякуватиму йому за це ціле своє життя. Ні, ціле наше життя. Я обіцяю тобі бути вірною дружиною, бути твоєю підтримкою та натхненням. Обіцяю бути завжди на твоїй стороні, бути тією, хто створюватиме затишок у нашій сім'ї. Я обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті. Я кохаю тебе і кохатиму до останнього подиху. Найзакоханішу, найщасливішу пару на планеті Земля. Андрій та Оксана, запрошуємо!
до середини, всі разом, будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! На здоров'я! Сьогодні ви прийняли дуже важливе рішення. Свої поєднали свої долі, створили нову щасливу родину. Надіємось, що ми виховали Андрійка справжнім чоловіком, і він буде надійною опорою для Оксанки. Поруч з тобою, щоб вона не знала ні розчарувань, прикрості, смутку. Змушу її посміхатися завжди, дарувати квіти, балувати, робити сюрпризи, але тільки приємні. Оксаночко, зірочка, квіточка наша, красуня, ти стала частиною нашої сім'ї. І ми дуже щасливі, що поруч з Андрійком нашим така прекрасна, гарна дівчинка. Коли Андрійко тільки познайомився з тобою, ми ще тебе не знали, не бачили, але я принаймні відчула, що ти дуже прекрасна, гарна дівчинка. Ну, він у нас хоч і був спокійний, але ти дуже на нього гарно впливала. Ну, він став ще кращий нас. Так що ми тобі дякуємо. Хай ваша сім'я буде щаслива, довіряйте один одному, будьте терплячі один до одного. Любіть своїх батьків, пам'ятайте про них, що ми є. А ми вам будемо допомагати, в чому зможемо. Ми вас дуже любимо, будьте щасливі. Я вже не пам'ятаю, що я замовила. Я приєднуюсь до маминих слів і дуже... Ну, дуже радий за вас, дуже щасливий. І мама все правильно сказала. Будьте щасливі, любіть одне одного, вийте своє гніздечко, щоб у вас все було добре. Дуже вас любимо. Гірко! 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ваші аплодисменти! Так, друзі, хто знає, скільки років наші молодята разом? Так. Три роки, і це абсолютно правильна відповідь. Так, тримайте вашу ставакцію. Так, їдемо далі. Скажіть, будь ласка, де вони познайомились? Так, зразу кажу, дружби і дружки не грають в цьому конкурсі. В інтернеті, добре, де саме? Вконтакті. В інтернеті у Львові. Супер. Супер. Скажіть, будь ласка, де було перше побачення? На Високому замку. На Високому замку. І це абсолютно правильна відповідь. Тримайте. Дорогі мої діти, у цей благодатний час, у благословенну Богом днину, ви створили нову неповторну родину. Нехай цей початок увінчає дорогу щасливу, квітучу, освячену Богом. Хай поруч крокує любов всеосяжна, турбота, повага і щира я вдячність небу й батькам і усім добрим людям, що руку дадуть, як потреба в цім буде. Рідні мої, ви вступаєте у найважливіші, такі значимі відносини, що існують у людському житті. Вони будуть такими, якими ви самі їх створите. Скільки кожен із вас вкладе у шлюб, стільки і отримає. Не буває чогось з нічого. У вас не буде проблем, непорозумінь, якщо кожен із вас хоча б раз у день скаже таке щире і ніжне: «Я люблю тебе». Будьте мужніми, будьте мудрими, будьте терпеливими, аби донести цей дарований Богом вінець до кінця. І Господь вам у поміч. Дорогий Андрійку, сьогодні я довіряю тобі мій найдорожчий скарб. Мою донечку, мою дівчинку, мою подружку, помічницю і порадницю, яку люблю понад усе. Вона не засмутила мене ніколи, не створила ніяких проблем, не завдала жодних клопотів. Я пишаюся нею, її успіхами і її добротою. Знаю, що Оксанка буде для тебе хорошою дружиною,
шануй її і бережи. Я впізнала у тобі того чоловіка, котрому можу довірити свою дитину. І приймаю тебе як свого сина. Оксаночко, тепер у твоєму житті на першому місці має бути твій чоловік. Поважай його. Будь для нього вірною супутницею. А ми з татом завжди будемо для вас тою пристанню, тим берегом, де живе ніжність, тепло і любов материнська і батьківська. Будьте щасливі. Будьте успішні. Хай все вам в житті складеться якнайкраще. Благополуччя вам, добра, любові. І нехай благословить вас Господь. Дорогі наші діти, мої діти, наші з мамою діти. Я не буду стільки говорити, скільки мама. Я не такий красноречив. Одним словом, донечко. Я щасливий. Я щасливий, що ти знайшла те, чого ти шукала. Може, я не завжди приділяв стільки уваги, скільки хотіла би ти, але я завжди був в курсі справ всіх твоїх. Таких, що я би не мав знати, що я би не міг знати, але я все одно то знав. Я знаю, що ти приймаєш правильні рішення. Діти, вам сьогодні наділи обручки. Обручки мають, вони є форми кола, кругу. Ну, вони безконечні. Обручки вам наділи одні, по одні. Не дві, не три, не чотири, одні. Воно символізує шлюб один, життя одне. Бережіть один одного. А ми з мамою будемо старатися підтримувати вас в любих ваших починаннях. Найтаких, можливо, несамовитих якихось. Ми вас завжди підтримуємо. Чи воно вдасться вам, чи не вдасться. Як Бозя дасть. І внуків хотів там. Внуків чекаю з нетерпінням. Дуже чекаю з нетерпінням. Андрійко, я тобі віддаю дійсно таке найдорожче. Ми як тільки з мамою дружилися, я в першу чергу хотів мати донечку. Не знаю, пацани хотіли мати хлопців. Я хотів мати донечку. Я подивився на небо, зірка сяє. І вийшла в мене донечка. Боже мені дала донечку. Я щасливий від того. Ну, звичайно, синочка. Щастя вам. Ну і до року всю родину запросити на хрестини. Ми вас любимо. Гірко! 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 Гірко, гірко, гірко! Хто знає, що таке кохання? Це любов. Кохання – це любов. От правильно, правильно, тримає 100 доларів. Так, що таке кохання? Це любов. Любко. Що тут таке, тут у кохання? Кохання – то є любов між чоловіком і жінкою, яка є один раз в житті. Любов – це я! Любов – це я! Поняли? А, тримай, молодець. Що таке весілля? Це свято. Весілля – це свято. В першу чергу, і це правильно відповідь, ще 100 доларів. Весілля – це танцюють. На весіллі танцюють, о, правильно. Танцюють. Танцюють, правильно. Ще що роблять? Їдять. Їдять, так, правильно. І ще що роблять? П'ють. І п'ють. Що? Зазвичай дарують на весілля. Подарунки. Подарунки, ну ясно, а які? Квіти. Квіти, так, ще що дарують? Цукерки. Цукерки дарують, так, ще що дарують на весілля? Яблучко. Яблучко? Яблучко теж можна подарувати, так, тримай. Відкритки.
Відкритки, добре. А що в тих відкритках є? Гроші. В тих відкритках є гроші. Молодці, так. І вам тримайте гроші, бачите, для вас теж даруємо. Так, а ну, Любчик, а ну скажи, чого люди б'ються на весіллі? Бо їм так хочеться. Бо їм так хочеться. Ну, чекаю. Як думаєте, скільки зараз коштує весілля зробити? 2000 чого? Гривень. Якби то так було. Якби то так було. Каже, Любко, я на собі відчув всю ту біль. А ти як думаєш, скільки зараз коштує весілля? Не менше, ніж 51 тисяча гривень. Не менше, ніж 51 тисячу гривень. Ну, то ясно, що не менше, я тільки взяв 40. Ну, 65 тисяч точно. 65, так? Що наречені роблять зразу після весілля? Дарують квіти. Рахують гроші. Рахують гроші. І це абсолютно правильна відповідь, так. Будеш допомагати? Ні. Я маю сам що рахувати собі сьогодні. Любчик, чому одягають обручки? Щоб люди бачили, що чоловік і жінка є заміжні. Хто головний на весіллі? Наречена. Наречена. Та манда. Так о, Любчик, я даю тобі $900 за правильну відповідь. І $100 даю за те, щоб ти мене більше там одою не називав, а ведучим. Так, тримай. Найперше хочу скласти велику вдячність Господу Богу за його велику ласку, що ми з дідом дочекалися благословити нашу першу внучку Оксанку і бути присутніми на її вінчанні. Прийняти в нашу родину ще одного нашого внука Андрійка. І дякуємо Богу, і просимо його всіх ласк для молодої сім'ї. Твоя рука в його руці, Оксанко, і серця ритм відлунює в твоїм. Дві долі ваші зустрілись в святім храмі, щоб під вінцем з'єднатися навік. До рушничка прибігли дві стежини. Господь же освятив єдиний путь. Рука в руці, душа в душі єдині. Нова сім'я, благословенна будь. А у житті, як у широкім полі, і сонце, і мороз, і вітер, і повний штиль, і повний колос, веселка кольори, темно-синій бриль. Та коли ви разом, коли ви дружно, коли спільно, і ціль одна, усім негодам буде гідна відсіч, і навіть на морозі зацвіте весна. Дорогі мої, солодкі мої, найдорожчі мої, Оксанка і Андрійко, будьте вище образ і зла. Вмійте прощати. Хай ваші серця наповняться любов'ю, повагою, великою вірою. Двері у наступний день відкривайте щирою молитвою, аби Господь наповнив його своєю благодаттю. Поспішайте на поклик церковних дзвонів. Ідіть на службу Божу. Там багато почуєте відповідей на життєві питання. Шануйте тих, хто життя вам дав, крила і навчив літати. Будьте джерелом щастя для них. Ваша оселя наповниться музикою. Це я не сумніваюся. Але з Божою помочю там додається і дитячий сміх, пустощі, пестощі. Як би ще я хотіла взяти на руки правнука або правнучку. Ми з дідом іще раз вас вітаємо. Бажаємо щастя, миру і любові. Любимо вас. Я вже вас вітав, а тепер хочу вам прочитати гумореску весільну. Я написав недавно з-під пера, так я буду читати. Якось внук почув розмову мамусі і татуся, щоб цей раз не брати діда в ресторан на весіля. Не один же раз так було, що скінчилось весіля, щойно на дворі смеркало, вже сідали на коня.
Як весілля почалося, сіли гості за столи. Староста питає сваху, чи всі гості вже прийшли? Каже внук, та ні, не всі ще. Ще наш дід зараз прийде. Місце йому підшукайте, якесь гарне, поважне. Як їхали молодята в ресторан на весілля, та й забули діда взяти. І дід здалеку каже, сказав таку загадку, відгадайте. Сказав речення з трьох букв. Не з трьох слів, а з трьох букв. Ну, підкажу, остання буква «Я». Ніхто не знає? Дід сказав три букви речення. «Е! А я?» «Діду, поїхали!» «На коня!» «Не на коня!» Як загадку відгадали, їде дід на весілля, навіть дідові звільнили місце біля водія. Як прийшов дід сів до столу, то почали наливати. Наливали, випивали і почали і почав дід наблюдати. Як випили по одному, всі почали, всі закусують, мовчать. Як випили по другому, вже почали розмовляти. Розмовляють вже по парах, щораз голосніше. Як випили по третьому, було веселіше. Вже всі стали говорити, ніхто нікого не чує. Хтось почав кричати «Гірко!» Пара ще цілує. Ще налили по разочку, ще повипивали. Принесли вже холодець, щоб остигали. Але якось із тарілки той холодець впав на стіл. А наш дідо те замітив і за столу ще підвів. Хтось горілки налив на шубу щуки. Дідо йде до тих гостей, потирає руки. Засукавши рукави, підійшов до гостя, шепнув йому кулаком в ухо, і все почалося. Тихо мирять усі діда, два фіфаки підійшли. Дід тільки розвів руками, їх додому повели. Вже в 1:10 дід ще вільно почував. Хто у двері, хто у вікна, де хто пістився, сховав. Як співали «Много літа» на кінець забави, підспівали «Много літа» ти що під столами. Заказав дід музикантам танець краков'яка. Не знаю, чи наші музиканти вміють краков'яка грати. Тим, що з пістолів вилізли, дід давав купняка. На другий день, по обіді, сіли знову за столи, знову пили, наливали, аж повінця в стакани. На похмілля повесілі і фіфаки підійшли, показали діду почерк його правої руки. Хтось крикнув, що йому гірко, дали йому холодця, дід підніс йому тарілку аж до самого лиця. Каже гость, що вчора він не був аж до кінця, і ніколи він не їв ще такого холодця. Знову пили, наливали і в тарілки, і на стола. Не могли в стакан попасти, бо трасилася їм рука. Тепер не так, як колись. То було весілля. Тиждень все село гуло, 2 тижні похмілля. Тепер їдуть з ресторану трошки за півночі. Всі сідають на коня, а він йти не хоче. Не хоче рушити з місця японська кобила, тобто Мазда. Вона вже не заведеться, навіть як почує пиво. Як колись було весілля, я вам трошки розказав. Тоді камер ще не було, був і все це записав. У селі всі діда на весілля брали, бо як там не було діда, то всі сумували. Браво, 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 товариство.
myself up. You sold yourself a bad job. Yeah.
гірко, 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 гірко. Мамо, я закохався, вона моя, вона моя, мама моя. Ранок із нею це казка, найніжніша у мене вона. Ранок із нею це казка, найніжніші у неї уста. Ну яка красива, ну яка красива. Мамо, я закохався, ну яка красива вона. Мамо, я закохався, вона моя, вона моя. Мамо, я закохався, ну яка красива вона. Мамо, я закохався, вона моя, вона моя. Мамо моя. Мамо, я закохався, ну яка красива вона. Мамо, я закохався, вона моя, вона моя. Мамо, я закохався, ну яка красива вона. Мамо, я закохався, вона моя, вона моя, мама моя. Білі дояни, біла хата, і ми танцюємо, і я твоя. Твоя назавжди, ти мій найкращий, любов моя. Любов моя, і ні.
сині. Я щасливий, я співаю голосно, я тебе цілую. Болоному коханні повезло, і хай всі застряті напишуть всі свої коментарі. Ми летимо з тобою, кохання, як ракета від землі. І знову в серці в мене день зелень, це був найкращий мій день. Як і пригай, тілом дригай. Це найкращий день мого життя, і на завжди треба молодця. Я люблю тебе, як навіщен, ти моя кохана навечена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передаш на різкі сей. Я тебе люблю, я кохаю, я. Це найкращий день, тому що ти моя. Чи день мого життя, і на себе треба боротьба. Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана навечена. Це не перший день, це не кращий день, і не передаєш на різкі сей. Я тебе люблю, я кохаю, я. Це найкращий день, тому що ти моя. Син споза давніх рік. І нарешті освіт і зоброс знову нам біліє поміж мій. Це не я, були світ нема, це не бі. Це знак, нашу зиму, зиму нашу прибули. І вилебі, вилебі, молодий. Це не я, блудні цвіт нема, це не пісні вузов. Це знак, нашу зиму, зиму нашу прибули. Білі лебі, лебі білі, молоді.
душі, я у житті єдина мить. Секунду згадуєш і враз душа болить. Коли кохалися удвох, весь світ сіяв, а розгубили почуття, під моїм став. Золото кохання не втрачай поволі, дай розлуки пісню не верти. Хай тепло надійсі гріє наші долі і відведе думи від біди. Золото кохання не втрачай поволі, дай розлуки пісню не верти. Хай тепло надійсі гріє наші долі і відверне думи від біди. Дай розлуки пісню не веди. Дай тепло надійсі гріє наші долі і відверне думи від біди. А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду. Знайду собі подругу, другу, другу. Прощай, бо забудь мій телефон. А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду. Знайду собі подругу, другу, другу. Прощай, бо забудь мій телефон. Жила ти, а я тобі так довіряв. Хотіла ти, і квіти я на клубах грав. Кіно ходили ми, а з кіна другий проводжав. І де тепер тобі цяцьки, що я тобі подарував? А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду. Знайду собі подругу, другу, другу. Прощаю, бо забудь мій телефон. А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду. Знайду собі подругу, другу, другу. Прощаю, бо забудь мій телефон. Тепер була любов і ще нема. Ти не судьба, а значить плачу я дарма. Я на вітак білет візьму, мене ти завтра не чекай. Я ще свою любов зайду, а ти собі запам'ятай. Я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду. Знайду собі подругу, другу, другу. Прощай, бо забудь мій телефон. А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду. Знайду собі подругу, другу, другу. Прощай, бо забудь мій телефон. Мати з очей, то й падали, скажи мені чому.
собі зрадили, грали у любов. Наші картами плачеш тебе ти, діамантам, діаманти з очей. Твої падали, скажи мені чому, собі зрадили, грали у любов. Наші картами плачеш тепер ти, діамантами, діамантами, діамантами. Чому собі зрадили, грали у любов, наші картами плачеш тепер ти, діамантами. Ти з очей твої падали, скажи мені чому, собі зрадили, грали у любов, наче картами плачеш тепер ти, діамантом, діамантом. Ти з очей твої падали, скажи мені чому, собі зрадили, грали у любов. Чекатами плачеш тепер ти, діамантами, діамантами, діамантами. До мене доторкалися надія, руки любив, чи так здавалося. Надія, руки любив, чи так здавалося. Нарешті я тебе зустрів, тебе зустрів, я зі слава Богу сталося. Я тут тебе полюбив, збулося, що бажалося. Я тут поведи мене, де ночі обіймалися, любов співала дзвінком. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко, гірко. Поведи мене, де ночі обіймалися, любов співала дзвінком. Thank you.
поводи мене, де ночі обіймалися, любов співала дзвінко. Disrespect us, no, they won't.
Baby, давай же пацаны. Don't keep it if I raise it. Just confess your girl admits that we the shit. F-R-E-S-H, we fresh, G-E-F, that's right, we get we definite, we так, молодці, пацани, дякуємо вам, дякуємо, Юля. Let's start living dangerous. No, I didn't like it. So, tell me, baby, I'm warming up for this since we played the role. Let's move our minds and go fucking crazy. Oh, yeah, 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 yeah. I keep on hoping we'll be caked by the ocean. Oh, tell me, baby, I'll be with you. Be now, you'll be my home. Open Gangnam Style. Повторюємо! Саме краще в моїх окулярах повторює. Опан Гангнам Стайл. Так, дякуємо, дякуємо. Добре, дякуємо вам. Барбара Стрейсенд. Рухаємося, рухаємося, хлопці. Барбара Стрейсенд. Знову той Вуйко в окулярах витягує хлопців вперед. Я не знаю, пацани, що б ви робили без нього. Барбара Стрейсенд. Так, дякуємо, дякуємо. Давай, давай, Владислав, качай, качай, друже!
Так, дякуємо, дякуємо, Владислав. Пацани, ви того вуйка будете цілу ніч сьогодні поїти. Аса! О, той пан валить. Супер! Він десь на якійсь станції спеціальний ходив, мабуть. Готові, панове? Три, чотири! Музики! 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 Нікому нічого не скажу, придурося, що захворів, і буду собі в інтернеті дивитись на голий папір. Я люблю собі час від часу робити такі вихідні. Признайтеся, всі так не роблять, а той, хто не робить, дурний. Сказала мені, щоб я літав собі голий по хаті, показував дулі з вікна. На мене багато хто скаже, що я тіпа з боку смішний, а той, хто багато говорить, по-моєму трохи дурний. Все разом! Я люблю собі час від часу робити такі вихідні. Признайтеся, всі так не роблять, а той, хто не робить турні. Сховався місяць не зна. Гей, а гей! Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моє пліця, біля моє чудна гора. Гей, а гей! Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моє пліця, біля моє чудна гора. Гей, а гей! Чуєш, чуєш, не те, а гей, а гей! Сполоний не пісня лине. Моя рушниця, щоб почула моє піце, мені моє чорна гора. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моє піце, мені моє чорна гора. Гей, чекай, куме, чекай, куме. Курнем, куме, курнем, куме. Гей, тіта, дріта, маргарита, ми з кумом, каваніта, знає, нині чорна гора. Гей, тіта, дріта, маргарита, Аваніта знає мене чорна гора. Гей-гей-гей.
ніхто не зна, ніхто не зна. Де сховався місяць, не зна. Гей, а гей! Ми стріляємо гарусниці, щоб почула моя кіця, не моя чорна гора. Гей, гей, гей! Ми стріляємо гарусниці, щоб почула моя кіця, не моя чорна гора. Пісня не місігне, знову мені пісня мине. Я ніколи і нікому не дам рідного дому, знає мене чорна гора. Я ніколи і нікому не дам рідного дому, знає мене чорна гора. Де моя, де моя, де моя, де моя небу? Все про тебе нагадує, мов позаду і те, що буде. Thank you.
кохання, річне святе, цвіте терен, терен цвіте, цвіте терен, терен цвіте, це кохання, річне святе, це кохання, річне святе. Мій коласон саме впадає. Як далі жити, життя моє те. Моя шалена, яка шиферна. Лайки, лайки, лайки мене мала. Лайки, лайки, не будь на мене зла. Лайки, лайки, лайки мене мала. Ваша сім'я серед любов, уют і тепло. Бажаємо вам зустріти ваше золоте весілля і, оглянувшись на своє минуле, зрозуміти, що ваше життя було прожите без бід і горе, що воно було прожите в радості, взаємоповазі і розумінні. Бажаємо, щоб через 50 років спільного життя, оглянувшись на своє минуле, ви зрозуміли, що жалієте тільки про те, що так мало цінувалися на своєму весіллі. Гірко! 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ваші аплодисменти, новий рекорд. Золоті мої хороші, прийміть від хресного привітання з днем вашого весілля. Нехай ваше спільне життя буде світлим, щасливим, радісним, благополучним. Бажаю вам взаємопідтримки, міцної і довгої любові, розуміння, достатку і сімейного блага. Хай вам щастить. Дорогі молодята, Оксанка і Андрій, щоб ваша сім'я була сильною, міцною, саме перше, щоб у вас було кохання, яке воно у вас є. Далі, щоб ви були щасливі, щоб ви підтримували одне одного, любили, цінували, поважали і саме головне, любили, любили одне одного, саме головне, любили одне одного, не забували, що ви є одна сім'я. Андрійко і Оксанко, вже багато було сказано добрих, теплих слів. Я приєднуюсь до них всіх. І хочу вам побажати, щоб ви любили одне другого, цінили, дорожили одне одним. І таки хочу ще вам прочитати слова. Живіть у радості та мирі, у злагоді і відданій любові. Хай будуть ваші дні щасливі, роки безхмарні та чудові. Будьмо, будьмо, будьмо! На здоров'я! Дорогі наші молодята, дорога Оксанка, дорогий Андрій, дійсно, надзвичайно приємно бути на вашому святі, і це надзвичайно, надзвичайний день у вашому житті, і не тільки у вашому житті, а у житті нас всіх, тому що ми пережили такі неймовірні враження, і нам дуже приємно за ваше щастя. Я хочу побажати вам, щоб ваше подальше життя було подібне на сьогоднішній день. Радісний, святковий, сонячний. Даруйте один одному щасливі дні, щасливі моменти. Радійте кожному дню і кожній хвилині вашого прожитого життя.
Андрійку, бережи Оксанку. Вона надзвичайна ніжність, надзвичайна романтичність. В ній поєднується мудрість, в ній поєднується і скромність. Це надзвичайна дівчинка, ми її всі дуже-дуже любимо. Добра вам, щастя і здоров'я на многоє літа. То гіркою юшку нехай поцілує старший друг батушку. Гірка, гірко, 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 гірко. Добре, давайте подивимося. Подивимося, що, що зараз покаже другий дружба. Ми не будемо пити ту гірку юшку, нехай поцілує другий дружба дружку. Гірко, гірко, гірко. Так, стоп. Зараз наречені вам покажуть, а ви вчіться. Добре, домовились? Гіркая, гіркая, гіркая вода, неся поцілує пара молода і разом гірко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ми домовилися. Все тіло абсолютно нерухоме. Ви танцюєте лише головою. Три, чотири. Діджей, робаємо зло. Я раджу вам скинути окуляри. Так, добре, дякую. Ви танцюєте тільки ногами. Так, поки що Любчик показав всім клас. Все тіло нерухоме, ми танцюємо тільки руками. Ви танцюєте тільки лицем. Поїхали. Тільки обличчя. Ці облески, хлопці, облески, облески. Хлопці, зараз абсолютно все тіло нерухоме. Ми танцюємо тільки попою. Дівчата, підтримуйте їх аплодисментами. Поїхали. До речі, на вчорашньому весіллі ту номінацію виграв дружба. Але то було приблизно так. Ну, але він зробив надзвичайно харизматично. Дружка, ну ти мусиш спробувати все ж таки. Штука бакса на кону. Ай, та ні. А ну, поїхали. А ще вище, ну, ще. Ще чуть-чуть. То поки що була найдовша нота. Нам треба найвищу ноту. З вас новий мікрофон, нова колонка і слуховий апарат для контуженого п'ятого столу. О! Це була найвища нота!
Це була найвища нота, ви казали, не вмієте. Шановні гості, дорогі молодята, ну як я могла сьогодні не сказати вам таке привітальне слово? В такий чудовий день. Погано чути? Ну, у нас тут є ще презент, і ми не будемо його туди тягнути. Так що просимо молодого. Ні, почекай, ще поки що ні. Сьогодні ми стали свідками того, як на планеті Земля створилася ще одна молода сім'я. Сьогодні я не хочу бути банальною. Сьогодні я хочу бути дуже цікавою, дуже сучасною і інтриганткою. Всі ми були свідками того, як минулого тижня Україною пройшовся буревій. І ось після одного буревію ми з чоловіком їхали у місто Броди. Чоловік пильнував дорогу, а я, звісно ж, оглядалася по сторонах. І побачила таку картину, як буревій зруйнував в лісі величезні дерева. На трасі валялися великі гілки, грубі. І тут я обертаю голову до каплички. Можливо, хтось знає, що при виїзді з Лопатина до Бродів стоїть капличка. І біля каплички я побачила стовпчик, на якому лелека звила своє гніздечко. І воно залишилося абсолютно непотрощеним. Уявіть собі, і звертаюся я до свого чоловіка і кажу: подивися, Андрій, як цікаво створений світ. Бажаю вам, дорогі молодята, звити собі таке гніздечко, яке не зможе зруйнувати жодні такі ситуації, життєві, погані, негаразди. Нехай воно у вас буде склеєне міцним-міцним клеєм, яке називається кохання. А зараз я хочу передати для продовження свого привітання слово своєму чоловікові. Ну, ми тут приготували такий тематичний подарунок. Прошу, Андрій, тобі. І прошу розпакувати. Маєш рукавиці, надівай. Мамо, я бачу пілочі, і вони як у себе. Яйці. Моя печотірова кутрева. То все, можна це, шукай там глибше, глибше. Так, Андрій, ти бачиш оцей подарунок, то є такий тематичний подарунок. Це є перший камінь вашого подружнього життя. То є перший будівельний матеріал, який ви сьогодні маєте покласти за фундамент свого сімейного життя. І працювати, знімаєш ті гумові вироби, і далі голими руками і гарячим серцем працюєш над створенням власної сім'ї разом з Оксаною. Вітаємо вас. Дорогі, знову ваші обласки. Це реально дуже круто. Найвеселіше з цього сьогоднішнього вечора. Дійчі, рубаємо зло! Так, вже сложно, довго стаємо. Don't believe it just right.
радіючи, рубаємо зло. Поїхали, п'ятий стіл! Три-чотири, шостий стіл, ваш вихід! Стоп! Шостий стіл, ви красавчики! Викруті вам обласки! Ваш вихід. Поїхали! Ви з морозом тут вважайте, вважайте, вважайте. Спокійно, спокійно. Так, сьомий стіл, молодці, молодці, молодці. Дякую вам. Восьмий і дев'ятий стіл. Забачуєшся? А я таки люблю. Три, чотири, поїхали! Стоп! Хлопці, давайте тут покажіть, але тут до середини. Дівчата, сядьте, сядьте, дівчата, сядьте! Третій стіл сьогодні оголошується найвеселішим столом. Дорогі Оксаночка та Андрій, сьогодні божественне провидіння зробило з вас сім'ю і в таїнстві подружжя об'єднало вас святими узами. Нехай цей союз існує поміж вами тут, на землі, і продовжується в небі. Нехай Господь Бог обдарує вас особливою благодаттю любові й турботи про свою сім'ю. Нехай збереже вас від усіляких незгод і непорозумінь. Коли народився наш Спаситель, ангели проголосили мир на землі. Тому я вам бажаю сімейного миру, яким би ви могли втішатися усі дні вашого життя. Любові вам, дорогі наші і рідні. Гірко! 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 Бульмо! Бульмо! Слава Україні! 15 років тому одружилося ще двоє прекрасних людей, які сьогодні є гостями. Гірко! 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Ого-го!
Хочу вам побажати в першу чергу щастя, здоров'я, всього-всього найкращого стандартно, але найголовніше це те, що потрібно сказати, завжди будьте поряд на одному. Ніколи не розлучайтеся за будь-якої спроби, навіть якщо ви десь далечінь, ви маєте думати одне про одного, тому що ви створили нову сім'ю, нову родину, вам навіть вже цеглу подарували для шепхати, Андрій там побудує потім десь так собі. Але от найголовніше це те, що ви нова сім'я і у вас починається нова сторінка у вашому спільному житті. Це ваш роман, який має в кінці бути хеппі-ендом. Всього вам найкращого. Ребята, я можу вічно стояти тут і говорити, наскільки вам повезло один одному. Як я казав раніше, сім'я – це вічно. Тобто немає якихось певних таких речей. Сім'я – це як і велика слабкість, так і велика і могутня сила. Тобто є речі такі, як гроші, робота, там, друзі. Вони це все не таке сильно вічне. А сім'я – це вже назавжди. Тому це вже від вас дуже сильно залежить, наскільки ви далеко зайдете в цій сфері. Я не знаю. Чесно, я скажу так, що от бачите це щасливе лице, так? Я з ним 4 роки вчився в коледжі, я ніколи його таким щасливим не бачив, як в той день, коли він прийшов такий, якраз на заручених було це, і він такий кольце вдіває на її, ну, пальці, павець, перепрошую. Це було просто безцінно, серйозно, це просто шикарно. Тому я бажаю тільки, щоб кожного року, з кожним роком, ваша любов все міцнішала і міцнішала. І в перспективі була дуже велика сім'я. Масова велика сім'я. Я буду слідкувати. Хочу вам побажати, щоб ви завжди були один для одного опорою, підтримкою. Як я казала, щоб ви були найкращими друзями. Ви могли прийти і поговорити один з одному, і все розказати, все, що є на душі, нічого не приховувати, і бути коханими. Бажаю вам, щоб ми ще зустрілись тут і на срібному, і на золотому весіллі разом всі, і ще не один, і не один раз. Щоб у вас все було добре. Любіться. Ну, вам сьогодні дуже багато всього побажали. Я хочу єдине додати, що сьогодні було дуже приємно просто збоку на вас дивитися. Це просто ці моменти, коли, от, наприклад, у вас було вінчання, Оксана плакала, і це просто, як Андрій мило терє ручку підтримав. Ну, це просто, знаєте, хочемо побажати, щоб от такі емоції, які ви переживали сьогодні, ну, і ми разом з вами, бо це було просто на це дивитися, що ви пронесли протягом цілого життя. Шановні гості, давайте сьогодні просто будемо пити і будемо щасливі за наших молодят і... Гірко! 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 На рахунок три ми усі разом з гостями відрахуємо. Товариство, усі разом. Раз, два, три! Так, а тепер... Дайте один одному скуштувати, що ми буквально з вашого виразу обличчя зрозуміли, чи смачний сьогодні тортик. Так, не знаю, як в Оксани, але вираз обличчя Андрія, я впевнений, точно не збреше. Точно не збреше. Хлопці завжди максимально правдиво показують свої емоції від смакоти. Смачно? Смачно. Смачний у нас тортик. Ваші аплодисменти, друзі, тому що ми забираємо торт назад. І зараз його наріжуть абсолютно для усіх гостей. Панове офіціанти, будь ласка, забирайте торт. Мамо, ви завжди були прикладом справжньої жінки. Завдяки вам я зрозумів, що найцінніше в житті – це сім'я. Ви завжди давали мені цінні поради. Дякую вам, що навчили досягати своїх цілей, бути сміливим та самостійним. Тату,
Ви завжди були для мене взірцем і авторитетом. З дитинства ви виховали мене так, щоб я був справжнім чоловіком. Я завжди у всьому хотів бути схожим на вас. Ви допомагали мені рухатись вперед. Завдяки вам я став дорослим і надіюсь, що ви будете мною пишатись. Дорогі мої батьки, найрідніші в світі для мене люди. Одного прекрасного, не зовсім погожого зимового дня ваше життя перевернулось з ніг на голову. Народилась я, і весь ваш спокій минув. Перші зубки, перші кроки, мої відвідування садочку, які завжди супроводжувались плечем. Шкільні роки, мої злети та падіння. Я дякую, що весь цей час ви були поряд зі мною. Все, що я маю зараз, це все завдяки вам, мамо. Моя найрідніша, моя найвірніша подруга, мій янголе. Хочу сказати вам сьогодні незліченну кількість слів подяки. Дякую, що подарували мені життя. Завжди були і є поруч. Завжди дбали про те, аби я мала добрі знання у школі. Ви познайомили мене із королевою музики скрипкою ще 16 років тому. І з того часу, саме завдяки вам, я нерозлучна з нею до сьогодні. Дякую, що ви завжди вселяєте в мене віру в майбутнє. Я захоплююсь вашою мудрістю. Завжди прагну бути такою, як ви. Ви – приклад справжньої жінки. Найтурботливіша, найкрасивіша, наймиліша, найрозумніша, найстрогіша і водночас найдобріша і найкраща мама на світі. Ви – моя найкраща подруга. Справжня, щира, добра і справедлива. Дякую, що я завжди можу ділитись з вами усім без винятку. Коли я ходила в дитячий садочок, потім у школу, ви були моїм найкращим стилістом. Я щоранку собі придумувала нові зачіски, а ви так вміло виконували ті мої забаганки. Я знаю, ви завжди мріяли побачити мене у білій сукні поруч із надійною людиною. І я рада, що ви зараз щасливі, дивлячись на мене. Мам, ви найкраща мама на світі. Люблю вас безмежно, моя дорога. Тату, моя кам'яна стіна. Знаходячись поруч з тобою, мені завжди спокійно. Ти приклад справжнього чоловіка. Я знаю, ти був дуже щасливий, коли я появилась на світ. Ти піклувався, купав мене, читав казки на ніч. Ти робив завжди усе, аби я мала все найкраще, міру можливостей нашої сім'ї. Ти допомагав мені з навчанням, особливо робити мою улюблену математику і малювати контурні карти. В дитинстві, коли я була хитрющою малою, спеціально прикидалась, що засинала, дивлячись телевізор, для того, аби ти заніс мене на ручках у моє ліжечко. А ти так і робив. Не будив мене, а дуже акуратно і ніжно, боячись розбудити, ніс на руках у моє ліжечко. Дякую, що в найважливіші моменти життя ти був поруч, був, є і знаю, що будеш моєю підтримкою. Тату, хоч не надто часто говорю тобі це, але знай, ти найкращий тато у світі. Я дуже сильно тебе люблю. Заповітна мрія батьків, аби діти жили в любові, щоб у кожного у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити, щоб у мирі жили брати, бо направду так треба жити. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, Він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для наших батьків
здоров'я і щасливих днів. Хоч і різне буває в житті, та змінити ніхто не в змозі. Моїх до вас почуттів завжди серцем на вашій порозі. Ми сумуєм, коли залишає та без тої гіркої розлуки. Ми ж і вдячності не пізнаєм, і любові нам не збагнути. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас. І прошу для наших батьків здоров'я і щасливих днів. Дорогі наші батьки, ми дякуємо, що ви дали нам життя і виростили нас один для одного. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас. І прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Батьки мої, я вас люблю. Мої очі, як немолокітне, у яких я тону щодня. Я тебе не віддам, не залишу, ти моя, чуєш моя. Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю. Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю. Señorita, chao, chao.
вже по кругу світна слуга під крило волі. Не сумуй, не скучай, не треба. Це для тебе вогник небі, рай сухий і вриг. І слова, і все для тебе. Бонасера, бонасера, бонасера. Навіщо спогади сумні, навіщо сльози? Чи так далеко до весни або до літа? І може хтось зелений я подарить квіти? Жодної битви не виграла, кохання з війною зрівнявши, а ти сама себе з дому вигнала. У душу нічого не взявши, такого чудового літа давно вже у мене не було. Я цілий світ хотів тобі подарити, а ти його просто не чула. Я цілий світ хотів тобі подарити, а ти його просто не чула. Що так далеко до землі, до морозі, навіщо спомені сумні, навіщо сльози? Чи так далеко до весни або до літа? І може хтось зелений я подарить квіти, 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 подарить квіти. Ще так далеко до зими, до морозі, навіщо спомені сумні, навіщо сльози? Ще так далеко до весни або до літа, і може хтось зелений я. Дорога моя сестричко, я не відчував у житті, як це бути єдиною дитиною у сім'ї. Але я прекрасно розумію, що тобі було непросто, коли з'явився я. Магніт, що привертав увагу батьків. Той, через кого тебе одразу почали називати дорослою. Ти завжди була для мене найкращим другом, вірним спільником і надійним захисником. Пам'ятаю, як ти читала мені казочки, співала колискові. Я завжди відчував твою любов і увагу. Оксаночко, я хочу, щоб
ти була щасливою і вірю, що Андрій зробить для цього все можливе і неможливе. Але пам'ятай, що у тебе є брат, на якого ти завжди можеш розраховувати. Будь щасливою в коханні і в материнстві. Хай у вас буде багато дітей, і всі вони зможуть відчути щастя мати сестру чи брата, як це відчув я. Люблю тебе дуже-дуже. Щастя вам, Андрій і Оксаночка. Браво! Оплески, оплески, панове! Ще! Ти найрідніша людина для мене, з тобою рідна все розділю. Це почуття таке незбагнене, я, сестричко, тебе так люблю. Немає ближче за тебе нікого, твій образ я зберігаю в собі. Я не сховаю від тебе нічого і без тебе зітхаю в журбі. Сестра моя, вона завжди зі мною. Сестра моя, у мене ти одна. Люблю тебе любов'ю неземною. Молю тебе, хай лихо обмина. Холодний печі твої скрасять розмови, душевні рани загоїш моді. Мене так вабить світ казковий, ти завжди будеш другом мені. А нашу дружбу таку сокровенну хай небеса бережуть від біди. Я знаю, ти добрий ангел для мене, вдячний долі за тебе завжди. Сестра моя, ти подруга найкраща. Я голос твій у серці перелів. Оплески, оплески, оплески. Оксанка, в тебе дуже класний брат. Цілуй, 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 з пекло по всьому тілу.
гордо по всьому тілу, по цьому мене засильно, засильно, як ти хотіла. Цілуй, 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 ти гордо по всьому тілу, цілуй, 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 ти гордо по всьому тілу. Яка не схожа на усіх, вірвалася ти відверто в серце, і перші кроки я пам'ятаю їх, змінилися годинами в люстерці. Згадай, в дитинстві малювала ти, а я дивись на схожі руки. Загадав, щасливою була, щоб ти загадав у тиші скуті, загадав у тиші скуті. Доню, доню моя, обійму я тебе, поцілую долоні і
ти знову маленькою станеш зі мною, доню, доню, тебе відпускаю в життя. І нехай в твоїм домі любов назавжди моя буде з тобою. Пробач, іноді не розумів, не помічав, як очі ці сумують, і деколи не вистачало слів тобі сказати, як люблю я. Згадай, в дитинстві засинала ти, посмішці сховавши сонце, а я молив, щоб Бог оберігав завжди на твоїй стежці і в дорозі, на твоїй стежці і в дорозі. Доню, доню моя, обійму я тебе, поцілую долоні, і ти знову маленькою станеш зі мною. Доню, доню, тебе відпускаю в життя. І нехай в твоїм домі любов назавжди моя буде з тобою. Завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько, тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. За то,
то, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумів ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди брудити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. На землі
А таке піно кидала, є! Так. І раз, і два, і три. Хава! Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Дорогі наші гості, ми щиро дякуємо, що ви всі відгукнулися на наше запрошення і разом з нами розділили свято народження нашої сім'ї. Це свято відбулося частково і завдяки вам, тому що якщо б всіх вас не було, нашого свята також би не було. Дякуємо, що ви в нас такі найкращі, такі двіжові, такі класні гості. Дякую всім, хто прийшов на весілля. Хочу вам побажати так само сімейного благополуччя, затишку, добробуту, міцного здоров'я і всього найкращого. Свічка – це символ, який в собі несе усе материнське і батьківське тепло, усю турботу, яку ви отримали з перших секунд, коли тільки з'явилися в материнському лоні. Коли з'явилося маленьке сердечко і почалося пити, вам в цей момент ніколи не було холодно, і ви ніколи не були голодні. З перших секунд появи на цей світ ви завжди були в безпеці. За вами завжди билось батьківське і материнське серце 24/7. Не відпускали вас зі свого поля зору. І вам ніколи не було холодно. І ви ніколи не були голодні. Коли ви вже стали на свої маленькі ніжки, почали ходити, ще більше переживань, щоб десь не впало, щоб десь не поранилось. І вам ніколи не було холодно. І ви ніколи не були голодні. Ви завжди були в безпеці. Коли вже мали нагоду самостійно десь вибігти за двері дому, з поля зору батьків додались нові переживання. Щоб хтось не вкрав, щоб хтось не образив, не назвав поганим словом. Хоч вас не бачили, але переживали, щоб вам не було холодно і ви не були голодні. Щоб у вас все було добре. Коли ви ще підросли і мали нагоду вже покидати батьківський дім на трішки довший час, додались нові переживання. Мамине і батьківське око бачило вас ще менше, але їхнє серце 24/7 билося за вами і переживали, щоб вам не було холодно і щоб ви не були голодні. Коли ви зустріли один одного, рівень їхніх переживань зріс в сотні разів. А чи тому тій людині
їхнє найдорожче віддає всього себе? Чи тій людині віддає себе? Але прийшов час, і стало спокійніше. Вони зрозуміли, що вам добре разом. Скільки разів брали в руки телефон, хотіли подзвонити, подумали і не дзвонили. Просто, щоб не надокучати. Бо в цей момент зрозуміли, що вам добре разом. Але їхнє серце і надалі 24/7 билося і горіло за вами. Те, що зараз запалять ваші матері, ця свічка надгорить буквально за годину. Але те, що загориться в ваших серцях, горітиме завжди. Матері, запаліть нове сімейне вогнище. Маєте за честь і обов'язок передати цей вогонь. Вогонь тепер у ваших серцях, ваш сімейний вогонь своїм діточкам. Ваші облески загоріли з нове сімейне вогнище. Друзі, в мене до вас останнє прохання. Підбігти і так міцно обійняти наших наречених, як ніколи в житті. Всі разом, налітай!
тільки нас залишіть, вони що нам треба.